Це кімната Олега Шамчука, запорізького журналіста-розслідувача. У ній нічого не змінилося відтоді, як чоловік долучився до лав ЗСУ, говорить його мама Олена. Я взагалі нічого не трогала, взагалі. Ні віші, ні бумажки, нічого абсолютно. Але повернутися сюди знову військовому не судилося. Олег загинув на фронті. І тепер із чоловіком прощаються на порозі його рідного будинку. Сынок, ты думаешь, я тебя нашла? Я тебя нашла. Олена розповідає, син працював журналістом, також грав на кількох музичних інструментах, любив фотографію і писав книги. Втім, видати їх так і не встиг. Дело в том, что дедушка у нас тоже журналист. Вот. И, в принципе, я думаю, что ему всегда очень легко писалось. Він легко пише. Олена каже, коли розпочалася повномасштабна війна, попри проблеми зі здоров'ям, Олег пішов до військкомату. 17 февраля йому поставили діагноз зміщення диска і защемлення нерва в спині. Тому він місяць лежав вдома, він мог тільки сидя писати, вот, или лежать, ходил в корсете. Вот. А когда спина немножко отошла, 17 апреля собрался и пошел добровольцем. Олег служив у 53-й механізованій бригаді ЗСУ. Воював кулеметником на Донецькому напрямку. Його друг Богдан Кутасевич ділиться. Навіть на відстані. Олег оберігав близьких йому людей, тому про військове життя не розповідав ні родині, ні друзям. Ми про це навіть здогадалися, коли він вже сказав, все, я завтра йду. Він сам вирішив, що прийняв таке рішення. Він дуже хотів, його не брали, але все ж таки так сталося, що він пішов воювати. Лешка був дуже доброю, світлою, життєрадісною людиною. Його ніколи не звали Олегом, його всі звали Олешка. Ми дуже багато маємо спільних історій. Дуже багато проводили часу разом, і не дарма ми обрали його хрещеним батьком нашої дитини. 15 вересня 2022 року військовий загинув на Бахмутському напрямку внаслідок уламкових поранень. Тіло військового повернули мамі лише зараз. Олена каже, сина не могли забрати з поля бою, а після проводили ДНК-експертизу. Підсумувавши, я хочу сказати, що герої не вмирають, ми завжди будемо його пам'ятати. Він завжди буде з нами. Вогонь! Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.